Новини на телеканалі «Миколаїв». Наші журналісти розкажуть про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Сьогодні, 25 липня, у Центральному районному суді міста Миколаєва оголосили вирок у справі про напад на громадського діяча та волонтера Дениса Берешковського. Докладніше – далі у сюжеті. Оголошення вироку тривало близько години. Відповідно до чинного законодавства, суддя визнала підозрюваних винними, присудивши позбавлення волі строком на 6,5 років. Потерпілий Денис Барашковський був присутнім на засіданні та прокоментував рішення суду. Цей строк мене удовлетворює. Саме головне для мене в цьому питанні. Цей термін мене задовольняє. Найголовніше для мене – це питання самого нападу на мене. Це не особисте бажання страти або максимальний термін цим двом людям. Важливо було показати у місті Миколаєві, що цей напад на громадських діячів, журналістів, людей, що борються з якимись проблемами, які у місті Миколаєві зустрічаються, і з якимись особистими інтересами. Що вони хай не до кінця захищені, оскільки нападу не змогли запобігти силові структури, але хоча б нападники були покарані. Позов щодо відшкодування потерпілому Денису Барашковському моральних та матеріальних збитків задовольнили частково через відсутність доказів. Засуджені мають право подати апеляцію. Спілкуватись із журналістами вони відмовились. Нагадаємо, 12 квітня 2017 року невідомі напали на Дениса Барашковського неподалік від дому. Нападники застосували газовий балончик та пістолет. В результаті чоловік отримав кілька вогнепальних поранень. Правоохоронці кваліфікували злочин як хуліганство. Сам потерпілий пов'язує цей напад із своєю громадською діяльністю – боротьбою проти нелегальних автовокзалів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 24 липня на вулиці 12 Повздовжній Інгульського району сталася пожежа у цеху. Загорання виникло на даху виробничих приміщень. На місці працювали миколаївські рятувальники. На виклик виїхали відділення державних пожежно-рятувальних частин Інгульського, Центрального та Заводського районів міста. Чергова зміна оперативно-координаційного центру, мобільна група Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області на чолі з керівництвом. Рятувальники не допустили розповсюдження вогню всередину приміщень. Протягом години вдалося повністю приборкати пожежу на площі 40 метрів квадратних. На гасіння пожежі було подано 4 стволи СПРК, також додатково застосовувалося аварійно-рятувальне обладнання. Всього на місці пожежі працювало 5 одиниць техніки та 21 чоловік особового складу. Причина пожежі встановлюється. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. На радіо Миколаїв започатковано рубрику «Це місто моє». До участі автори проєкту запрошують городян, які свідомо зробили вибір жити у Миколаєві і змогли тут саме реалізуватись. Мета медіапроекту «Це місто моє» – мобілізувати віру городян у перспективу перетворити Миколаїв на місто комфортне для життя.
Нам не обов'язково шукати кращої долі по світах, а ми можемо зробити успішну і впевнену країну у себе вдома, починаючи з свого будинку, вулиці, міста. Але для цього потрібно щось зробити. Не чекати, що хтось зробить за тебе, а рухатися, бути активними, бути небайдужими, вести за собою, надихати. І саме про таких людей ми розповідаємо. Щоб поділитися з радіослухачами досвідом популяризації позитивної інформації про Миколаїв, до студії завітав радіоаматор Андрій Дубінкін. Він зумів встановити радіозв'язок майже зі всіма країнами світу. Рекламуємо нашу область гораздо більше, ніж телевидіння і чим радіо, тому що ми працюємо з усім світом. Рекламуємо нашу область навіть більше, ніж телебачення і радіо, тому що ми працюємо за всім світом. Величезна радість, коли, витративши чимало зусиль, вдалося встановити цей зв'язок. Тоді отримуєш задоволення колосальне. Ці картки є свідченням встановленого радіозв'язку з радіоаматорами зі всього світу. На картках радіоклубу «Миколаїв» зображено місця, що є візитівкою краю, бо одним із напрямків роботи миколаївських радіоаматорів є просвітницькі проекти, історичні місця та флора і фауна. Каждой связи, каждой нашей работе, будь то с Константиновской батареей была своя отдельно QSL-карточка выпущена, и человек получал память, с Кривичевского музея то же самое, с зоопарка. За кожен встановлений зв'язок, чи з Константинівської батареї, чи з краєзнавчого музею, чи з зоопарку, вони отримують таку картку, що свідчить про зароблені бали, за які потім вручають дипломи міжнародні і всеукраїнські, щоб у людей залишилася пам'ять про наші визначні місця. Політолог Віра Ярошенко зазначає, медіапроект «Це місто моє» перш за все сприятиме поширенню інформації про дієвий локальний патріотизм. Найважливий капітал міста – це люди. Такий потенціал невичерпний, він може перевершити той негатив частково тих людей, які от соромляться міста Миколаїв, бо кажуть, що він такий засмічений, він такий поганий, тут не можна жити. Якщо об'єднати зусилля, а це науковою мовою називається соціальні кластери, тобто об'єднання зусиль спільних для досягнення якоїсь спільної мети, щоб наш Миколаїв став таким же квітучим. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. На цю годину це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.